Привіт-привіт, я Валерій, це «На капоті», канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео я розкажу трошки про допоміжні матеріали, які допомагають маляру в процесі його роботи. Я прочитав в одному із запитань, ваше було, саме розкажіть, про які матеріали і технології, може, які допомагають нам фарбувати авто. Тож додивіться ролик до кінця і дізнаєтесь багато, що є того, що може допомагати вам в повсякденній роботі. Давайте почнемо спочатку, що у нас спочатку йде по технології. Спочатку ми знежирюємо авто чи деталь, яку ми маємо робити, чи ремонтувати. Для цього нам треба буде якась помпа, вони бувають різні. Різні помпи для того, щоб наносити знежирювач. Так, ви можете взяти звичайну серветку, нанести серветку, а потім витерти. Але помпа це буде трошки швидше і якісніше. За рахунок чого? За рахунок того, що, по-перше, вам ви зекономите на серветках, тобто ви нанесете матеріал саме знежирювач на деталі, серветку витрите. Якщо ви будете серветкою іншою наносити, то це буде перерозхід і серветок, і матеріалу. Тобто така річ, яка допомагає. І чим вона відрізняється від звичайної, яка продається в якомусь магазині, там, тобто для садівництва, тим, що тут спеціально стоять прокладки, які не розмокають від розчинника чи знежирювача. Тобто працюєте професійною помпою. До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це телеграм-канал «На капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакрофарового покриття, а також різні ситуації, які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, які у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу, і в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. Далі, паперові рушники, вони теж нам допомагають, але вони бувають різні. Вони можуть бути одношарові, двохшарові, трьохшарові, чотирьохшарові, а також можуть бути не паперові, а зроблені із віскози. Наприклад, якщо ми візьмемо такий варіант, я не знаю, це, мабуть, двохшаровий там, да, варіант. Так, двохшаровий варіант. Є перфорація, зручно відривати, в принципі, непогано працює. Але є нюанс. Якщо ви будете працювати з паперовим рушником саме на фінішній операції, ви треба розуміти, що вони залишають після себе ворс. Тобто це не дуже добре. Для того, щоб такої ситуації не було, є професійні серветки. Такі серветки, вони не розмокають, вони не залишають ворси, це є досить якісним варіантом. Вони є і в 3M, і в QRefinish, і багато інших брендів. Ну, краще працювати їми, саме на фінішній операції. Наприклад, у мене є ще трьохшаровий. Трьохшаровий, бачите, можна відчути зразу різницю там, да? Можна зрозуміти, що і ціна буде трошки інша. Це двохшаровий, це трьохшаровий, і тут треба розуміти, що його більше, і відривів багато. Тобто такий допоміжний матеріал. Далі. Так, і ще така річ – нітрилові перчатки. Чи як, рукавички? Можна і так. І вони є різного кольору, є різного розміру. Ну, можна для себе розуміти. Наприклад, варіант, синій такий варіант, да? Вони досить грубі. Я б їх радив більше працювати з ними, саме коли ви миєте пістолет, ну, працюєте десь щось, якісь такі брудні роботи. А такі перчатки, як... Тут ще їх відкрити треба. Такі перчатки, як, наприклад, оці, вони більш тонкі. На руці вони більш такі... До руки краще прилягають, і вони тонкі, і працювати з ними краще саме під час фарбування авто. Досить непогані. Досить непогані, і, в принципі, це вони допомагають захистити ваші руки від поганого впливу на шкіру. І захищають вас від того, щоб у вас були чисті руки. Тобто для себе розуміємо, що у нас є, наприклад, варіант такий, що більш плотні перчатки, вони рукавички саме, вони для миті пістолетів. Вдягаємо, коли ми миємо пістолети, вони вам довго будуть вам допомагати служити. Такі більш тонкі, це саме під час фарбування авто. Використовуємо їх на таких операціях. Я розумію, що не всім подобається вдягати саме рукавички ці під час фарбування, тому що якщо спекотно, то рука пріє і може навіть пот капнути там на деталі, якщо ви будете піднімати десь, там може навіть капнути, якщо ви фарбуєте все авто. У мене був такий досвід, трошки негативний. Чому? Тому що я не вдягнув перчатки ці рукавички. І сталося так, що у мене волос, який був на руці, волосся, одна волосина впала на білий капот і довелось потім його витягати. До речі, як витягати якийсь бруд, якщо у вас попала якась, ну щось там, якась, може навіть там комар якийсь впав, чи мушка, як її витягнути, теж є допоміжний матеріал, я трошки пізніше про нього розкажу. До речі, їх дуже багато і можете в коментарях написати свої варіанти, що вам допомагає в вашій повсякденній роботі на малярці, це буде дуже цікаво. Так, отакий
Хто знає, той знає. Такий оранжевий чи помаранчевий ролик. Він резиновий. Що він робить? Якщо у нас є, наприклад, якась деталь, на якій був приклеєний на двосторонній скотч, до речі, про скетча теж розкажу, на двосторонній скотч і двостороння липка лента, можемо так назвати, ми зриваємо, наприклад, цей молдинг, і у нас залишається залишки від двосторонньої ленти. Це вспенений поліуретан, якось так воно називається. І не можемо, ніяк його забрати. Що для цього можна зробити? Перший варіант – це просто беремо, починаємо з знежирувачем і пальцями намагаємось змити. Це буде дуже боляче і дуже неприємно. Для того, щоб таких ситуацій у вас не було, можна взяти отакий резиновий помаранчевий ролик і їм дуже швидко і якісно зняти. Беремо, вставляємо в патрон шуруповерта чи дріль, чи дрелі, вставляємо в патрон і на обертах потихеньку починаємо знімати. Воно все знімається, у нас досить якісно. І, до речі, ще не пошкоджує лакофарбове покриття. Досить корисна річ, допомагає швидко це все прибрати. Раджу, можна працювати. Теж такий допоміжний матеріал. Далі, що у нас є ще цікавого? Питання було, для чого ще такі речі, як сито і скотч-брайт, і ще липка серветка. По-перше, Scotch-Brite – це запатентована назва від компанії 3M. Якщо це не 3M, то ми не маємо права називати це Scotch-Brite. Можемо називати матіруючий войлок чи CIA-Vlis, наприклад, це в CIA, в такій компанії це CIA-Vlis називається, CIA-Vlis називається. А насправді це матуючий войлок. Він може бути різних кольорів. Це вже в мене БУ, зараз візьму новенький. Ось новенький. Вони бувають різних кольорів і різні по абразивності своїй. До речі, якщо ви запитаєте, до якої градації вони відносяться, там не буде стояти, наприклад, там P600, чи P400, чи P800. Це некоректно. Чому? Тому що на матуючому войлоку, зерна знаходиться в стані, підвішеному стані. Тобто, коли у нас є, наприклад, кружок чи якась полоска, у нас абразив знаходиться на одному місці, і він працює, і маємо певну риску. З матуючим волоком так не працює. Чому? Тому що тут абразив у нас в підвішеному стані, і абразивність залежить від того тиску, який ми робимо саме на поверхню. Чим сильніше ми притискаємо, тим грубша буде риска. Тобто, коли ви матуєте, намагайтеся робити рівномірний тиск. Використовується для заматовки поверхні, і залежить кожен з них, це має певну агресивність. Наприклад, саме агресивний – це саме у 3M, наприклад, бачите, це 3M. У 3M в авторемонті це червоний, також є сірий, а також є ще зелений, ще є оранжевий. Всі вони по градації від самого агресивного до самого ніжного. Наприклад, в таких частинах заматувати, чи під капотний простір. Ще яка від них користь, ще вони роблять риску, але вони у нас не зрізають шагрень. Тобто, якщо ми хочемо пофарбувати під переход, це дуже зручно. Наша шагрень залишиться. І ще, наприклад, якщо взяти червоний волок, це волок для того, щоб після нього не можна фарбувати, але він досить добре підходить під ґрунтовку. Якщо у нас якісь важкі поверхні, такі як підкапотний простір чи капот всередині, там дуже важко заматувати. В цьому випадку дуже допомагає саме матвойлок, матуючий войлок. Чи, як у компанії 3M, це Scotch-Brite, що називається. Тому такий допоміжний матеріал, як Scotch-Brite чи матуючий войлок, це досить корисна річ на малярці. Раджу користуйтеся і так далі. Якщо ми хочемо, щоб трошки було агресивніше працював матвойлок, ще можна використовувати матгель чи матпасту. Він стає вже вологим, і ми розуміємо, що якщо ми використовуємо якусь вологість на малярці, наприклад, вода чи матгель, матпаста, наші абразиви починають працювати більш агресивно. Використовувати дуже зручно. Добре. Що у нас далі? Це липка серветка. Питання було до липкої серветки. І що це таке? До речі, вони бувають різні, трошки розкажу. Липка серветка, в принципі, у нас зроблена для того, щоб коли в процесі підготовки під пофарбування саме, ми його використовуємо для того, щоб забрати пил, саме пил чи якийсь бруд, коли ми видуваємо з поверхні. І липка серветка, вона на себе все збирає. І під час фарбування, якщо ми фарбуємо і у нас пішов якийсь сухий напил, наприклад, зерна алюмінію полетіли десь на машину, там на деталь, нам треба це все забрати, ми використовуємо липку серветку. І вже від розміру чи чого залежить її і ціна. Якщо ми візьмемо, наприклад, 60-250, вона досить проста, вона така має невелику поверхню,
невелику поверхню, і називається там, так умовно назвали її одноразова. Чому одноразово? Тому що її небагато по розміру, і в принципі її вистачає на одну там на одне фарбування. Тому що виходить, що ми проходимо саму автівку чи саму машину проходимо, і потім в процесі фарбування ми ще збираємо пил. Якщо ми бачимо, що вона вже у нас не липка і вже брудна, ми її викидаємо. Ця серветка, вона її значно більше, поверхня її більше. Ми можемо його перевертати багато разів, складати, і вона досить довго працює, тому її називають багаторазовою. Ну, вони всі, в принципі, можна назвати і багаторазові. Але ми бачимо, що по стану, що цієї серветки буде вистачати на досить довше. Також у компанії 3M ще є така серветка, як Aqua. Вона блакитного кольору. І чому називається Aqua? Мабуть, тому що вони її позиціонують як серветка для водних баз. Вона майже суха, сама по собі трошки така липка, ну зовсім трошки липка, стосовно цих вона майже не липка. Але вона така більше для водних баз. Тобто вони бувають різні. Але, в принципі, цих достатньо для того, щоб пробити всі операції. І, звичайно, якщо ви вже використали цю липку серветку, і вона не підходить вам для того, щоб використовувати її на фарбуванні, ви можете вже її, якщо вона трошки вже така брудна, використовувати її, наприклад, перед ґрунтом. Чи просто проходити там десь в якихось ситуаціях, де вам треба забрати пил. Ну, в принципі, коли вона вже суха, викидаєте її і все. Тобто вона досить багаторазова. І ці серветки також підходять для водної бази. Тобто, якщо беремо 3M Aqua, вона спеціалізована, спеціальна для водної бази, то ці серветки вони і для водної, і для органічної, в принципі, підходять без питань. Звичайно, акрилову базу ми серветкою не проходимо, тому що вона просто прилипне. Ну, це всім всі розуміємо.